Тисячі вогнів спалахують у нічному небі над Сеулом. У місті проходить міжнародний фестиваль феєрверків. Команди найкращих піротехніків із Південної Кореї, Японії та США влаштували грандіозне світлове шоу. Глядачі ще за кілька годин до дійства зайняли найкращі місця у міському парку з краєвидом на річку Ханган. Кожна команда піротехніків підготувала власне шоу, до того ж з музичним супроводом. За півтори години в небо злетіло 50 тисяч феєрверків. Я щороку приходжу на фестиваль феєрверків, і цього року шоу по-справжньому грандіозне, дивовижне та масштабне. Я дуже зворушений і хочу приїхати знову наступного року. Фестиваль феєрверків проводять у Сеулі з 2000 року. Окрім світлових та лазерних шоу, проходять концерти популярних південнокорейських виконавців. Щороку на свято приїжджає мільйон глядачів з усієї Південної Кореї та інших країн.